Друзі, сьогодні поговоримо з вами на дуже актуальну тему, а саме як правильно підібрати мінімальний базовий комплект іграшок для вашого цуценята, для того, щоб забезпечити класний розвиток для вашого малюка. Хто я така і яке право взагалі маю віщати на такі високі теми? Мене звати Наталя, я власниця мережі зоомагазинів Тодлі, і для цього проєкту підбираю особисто весь асортимент, який базується на моїй власній експертизі, яку я назбирала за роки роботи і собаківництва, мандруючи світом, різними країнами, відвідуючи різні зоомагазини та різні інші зоопроєкти. Також на базі відвідування великої кількості міжнародних виставок по всьому світу. Також формуючи це бачення від комунікації з вузькими спеціалістами в даній індустрії. Коротше, маю дуже широку експертизу, готова цим ділитися. Не хочу продавати конкретний товар «хороший, купіть». Хочу поділитися своєю боллю, того, що мені ніхто раніше не підказав, як це зробити правильно, і дуже надіюсь, що це відео стане багатьом у нагоді, особливо тим, хто завів цуценя вперше. Забезпечити цуценя правильними іграшками надважливо, оскільки ви потенційно вбережете свою хату від різноманітних погризів нелегальних, ви зможете закласти першочергову базу до розвинення ігрової мотивації, ви можете вчити собаку розслаблятися в квартирі, лишатися самостійно в квартирі без власника. Ну і загалом там такі періоди, як зміна зубів, ви можете зробити для песика максимально комфортним. Коротше, це надважливо, і це ваша, можливо, одна з першочергових задач як молодого власника собаки. Що відбувається, коли в вашій родині з'являється цуценятко? Песик починає знайомитися з усіма предметами, які є в квартирі. Тобто, це такий дуже важкий період для молодих пет-батьків, того що часто цуценятки починають куштувати на смак всі переноски, провода, дивани, стільці. Коротше, пес починає безбожно гризти все, що потрапляється йому на шляху. І цьому є дуже просте пояснення, оскільки, наприклад, діти, коли вони маленькі, вони все тягнуть до рота, вони знайомляться таким чином, вони тактильно ознайомлюються, а потім куштують то все на смак, вони знайомляться з новими для них предметами. Так от у собаки так само, вони все це роблять через гризіння. Вони куштують на смак предмет, щоб з ним познайомитися. І дуже важливо з самого початку забезпечити улюбленця легальними погризушками. Їх дуже багато насправді. Це можуть бути дерев'яні погризушки, це можуть бути каучукові, силіконові, їх ще часто називають погризушки. Є купа різноманітних синтетичних смакових погризушок, але не всі з них насправді окі потрібні вашому малюку. Я би дуже рекомендувала почати з дерев'яних погризушок. Взагалі для дорослих собак є дуже багато видів дерева, яке легальне для гризіння з собаками, але не все підходить саме для цуценят. Я би дуже рекомендувала виноградну палицю або кавову палицю. Для деяких песиків, маю на увазі породи, в яких дуже міцна щелепа, у вигляді виключення можна спробувати оливкову палицю. І загалом часто можуть бути питання, на що купляти собаці палку з зоомагазину за гроші, якщо дуже багато палок лежить на вулиці. То насправді не кожна деревина є безпечною. Якщо ми говоримо за погризушки, які я щойно показувала і проговорювала, вони всі, це гризла моя собака, вони всі відходять такою невеличкою тирсою, яка безпечна, якщо потрапить в шлунок собаці. Якщо ви візьмете будь-яку вуличну палицю, вона буде сколюватися великими шматками, зачасту дуже гострими шматками. І якщо, не дай Боже, цуценятко це проковтне, можуть бути дуже великі наслідки. Мінімально зачасту це закінчується хірургією. Тобто будьте уважні і після перегляду цього відео не йдіть на вулицю, не збирайте палки, вони не підходять. Купуйте обов'язково правильну деревину в хороших зоомагазинах. Якщо ми говоримо каучукові іграшки, ми трошки перескочимо і одразу повернемося до цих синтетичних смакових погризушок. Їх є дуже велика кількість насправді, вони там є з беконом, із рибкою, із оленячим рогом смаком, отакого плану. Всі ці погризушки, вони
дуже міцні. Типу, глобально багато хто є прям там серії у деяких виробників і для цуценят, але воно дійсно дуже тверде, і собака просто може зламати зуб. Я б з цим не експериментувала. Дочекайтеся зміну зубів. Давайте песикам вже такі погризушки з віком. Наступна категорія погризушок – це погризушки з натурального каучуку. Їх взагалі існує безліч форм, варіантів, текстур і кольорів, але дуже важливо правильно обрати розмір, оскільки якщо розмір буде обраний неправильно, якщо іграшка буде замала для улюбленця, він скоріш за все спробує її проковтнути, і це теж може закінчитися великими проблемами. Якщо іграшка буде завелика, банально буде нецікаво нею гратися. Тому, якщо у вас зараз прям малючок-малючок, який потенційно через півроку буде дуже великим песиком, ви обираєте іграшки на зараз. Тобто зараз треба буде вкласти в це певний бюджет, і відповідно вже коли песик підросте, так само. Я не дарма взяла іграшки з однаковою текстурою, оскільки прям дуже рекомендую купувати каучукові іграшки от з такими зубчиками. Ви просто вб'єте 2 зайця одним пострілом, оскільки це і класна погризушка сама по собі, і дуже швидко настане час, коли в песика починають змінюватися зуби. Все це в них починає зудіти, і при гризінні ось таких іграшок ці зубчики класно масажують ясне, і вони знімають оцей зуд. І знову ж таки в песика немає потреби бігти, гризти, не знаю, стола для того, щоб позбутися того дискомфорту. Але саме такі іграшки часто не визивають великого інтересу у вашого улюбленця, тому обирайте не отакі статичні каучукові іграшки, які взагалі не рухаються, а якісь отакі, які вже потенційно можуть якийсь інтерес визивати в малюка. Також додатковий інтерес ви можете забезпечити, намастив цю іграшку розмоченим кормом, якимось паштетиком, якимось смаколиком рідким. І тоді песик задоволений буде то все гризти, ви то все заохочуєте, і відповідно в подальшому він з радістю буде такими іграшками гратися. Глобально, ваша задача як молодого власника познайомити улюбленця з максимальною кількістю текстур. Знову ж повертаємося до дітей. Вся така сама історія. Як дитині треба показати максимально широко світ, максимально маленькому віці, так і з песиками. Тому є прям класні варіанти різноманітних наборів іграшок, де вже є декілька різноманітних текстур. Є і така, яка потенційно може чистити зубки, масажувати ясно, є якийсь канатик, є якась тканинна іграшка. Ну і тут так само. Тобто оці варіанти можна купляти як наборами, так і забезпечити окремо. Тому про силіконові іграшки ми поговорили. Переходимо до канатиків. Канатики – дуже важливий вид іграшки для повноцінного розвитку вашого улюбленця. Класно починати вчити грати в перетяжки, дозовано, з невеликою силою. Це прям корисно, а не небезпечно, як ви можете десь вичитати. Головне – підбирати дуже якісний канат. Якісний – це коли не сатається дуже сильно нитка, яку, знову ж таки, песик з задоволенням з'їсть і може собі зробити якихось великих проблем. Далі обов'язковим видом іграшок, які має бути у ваших малючків, це м'які іграшки. Обов'язково. І чим більше їх буде, тим краще. Можна для малючків обирати різноманітні іграшки, знову ж багатотекстурні, тобто основа повністю м'яка іграшка. І є ось така силіконова зона, знову ж з якимось оцими пупиришками, що буде класно для гризіння. І знову ж песика буде можливість познайомитися з різними текстурами. Або щось типу такого варіанту. І м'яка іграшка, і канатик, і ви вже можете починати гратися з малюком в перетяжки. Також можна розглянути для себе якісь дуже довгі іграшки, оскільки оцей період, коли в них ріжуться зубки, вони становляться як малими акулами, якщо чесно. І от багато власників жаліються на те, що собаки кусають за руки, роздирають до крові. Класно не гратися з ними дуже довгими іграшками, оскільки пес просто до вас не дістане. Ви розігруєте його іграшкою, він шматує саме іграшку, а не ваші руки. Відповідно, розмір ви теж там адекватно підбираєте до розміру вашого собаки. Це от, наприклад, от такої довжини може бути іграшка, або ось такої. І та довга забезпечить вам безпеку, так би мовити, але класні, оці варіанти. Часто, до речі, в наш магазин приходять молоді власники і чомусь вважають, що перша іграшка, яка має бути у собаки, це м'ячик. Я б не рекомендувала одразу купувати ось такі якісь одиниці, одиночний м'ячик. Я б дуже рекомендувала брати якісь варіанти
м'ячиків на канаті. Їх теж безліч варіантів насправді. Але от такий варіант, ви вже маєте повноцінний м'ячик, але ви за рахунок цього канату можете поступово починати вчити собаку правильно цей м'ячик приносити і віддавати вам. Бо завжди для вивчення команди «віддай» вам треба якась іграшка саме з канатом. Тому не раджу викидати одразу гроші на вітер, раджу купувати більш обдумано іграшки. Далі, класний варіант іграшок для закладки їжі. Наші взагалі ці іграшки потрібні? І як вони взагалі виглядають? Показую. Славнозвісний конг. Показую найпопулярніші форми і можливі варіанти таких іграшок. Це от така іграшка топл, славнозвісна, в яку можна всередину намастити чогось смачненького, якогось паштета або знову ж розмоченого корму. Це славнозвісний конг, який теж має всередині отвір, куди ви можете так само нафарширувати такою ж самою смакотою, або такі різноманітні іграшки у вигляді різноманітних кісточок, так само з полою серединкою. Нащо такі іграшки потрібні? Ви намазуєте туди смакоти, можна це ще додатково заморозити і привчати лишатися песика, наприклад, самостійно в кімнаті, або самостійно в якомусь манежику, якщо ви відгорожуєте якусь територію, або самостійно в квартирі. Тобто ви видаєте це, песик зацікавлюється серединкою, починає поступово то все вилизувати, поступово добувати для себе їжу, і він буде тут повністю концентрувати свою увагу, поки ви будете займатися своїми справами. І знову ж повторюю, що ці іграшки можна заморожувати. Наше, по-перше, надовше вистачить у цього ефекту добування їжі. По-друге, коли іграшка охолоджена, вона знову ж таки допомагає пережити оцей етап зняття дискомфорту з ясен під час зміни зубок. І плюс ще добування їжі для собаки з іграшки стимулює ментальну активність, розумову активність, що теж дуже важливо, особливо в такому маленькому віці. І вже як плюшку можна, до речі, додати до своєї колекції цуценячих іграшок щось на кшталт таких іграшок-годівниць. Це вже не є, можливо, прям таким супер обов'язковим, але теж дуже корисним. Це іграшки, всередину яких ви можете засипати, наприклад, корм, яким годуєте цуценятку. І, відповідно, це така базова головоломка для того, щоб песик кумекав, як йому дістати його їжу з якогось предмету. І він вже там буде намагатися лапками, мордочками якось перекотувати ці іграшки для того, щоб висипався корм, як заохочення за його у ці спроби вижити. Я дуже хочу наголосити на те, що іграшки для ваших малюків треба обирати в класних спеціалізованих магазинах, які продають якісні речі. І якщо тепер повернемося назад і по кожній категорії пробіжимося, що не вартує купляти і де. Перше, ми розбирали палиці-погризушки, купуємо лише в спеціалізованих магазинах з правильно підібраною жорсткістю деревини, враховуючи ступінь гризіння вашого малюка, породу і вік. Палички з вулиці ми не несемо. Це дуже велика потенційна небезпека. Якщо ми говоримо за синтетичні погризушки, ми не обираємо ні лабони, бенебони, петстейджес для малюків, в яких не змінилися зубки, оскільки ці іграшки дуже жорсткі. Якщо ми говоримо за каучукові іграшки, ми не купуємо їх на сайті Temu, AliExpress, Alibaba. Вони робляться з дуже дешевої, неякісної резини. Ви її навіть отримаєте, вона смердить. Ви одразу зрозумієте, що це ненормально давати гризти собаці, плюс жорсткість тих іграшок не відповідає жорсткості хороших брендів зооіндустрії. Відповідно, дуже швидко песик може щось відкусити. У цю резину, просто фарбовану дешеву резину, проковтнути. Якщо ми говоримо за м'які іграшки, так само ми не купуємо на цих дешевих китайських сайтах, оскільки якість цих продуктів дуже буде відрізнятися від тих, які ви можете купити в хорошому зоомагазині. Якщо ми говоримо за канатики, я так само вам показувала якісний канат, з якого не стерчить ниточка, з якої навіть я там не можу руками швидко тоді дістати. Показую канатик, який купила своїй собаці на Аліекспресі. Це просто набір ниток. І ось це собачка зробила буквально за пару хвилин в 3-місячному віці. Це все може опинитися в шлунку, в кишківнику, це потенційна операція або оце. Якщо говорити за м'ячики, то, будь ласка,
Так, дуже багато класних відео десь в Тіктоці, в тому самому Ютубі та Інстаграмі, як песик бавиться з тенісними м'ячиками, але ці м'ячики небезпечні для ваших малюків. Є хороші, до речі, альтернативи у спеціальних собачих брендів, тобто вони дуже схоже виглядають, але це абсолютно різні матеріали. Тенісні м'ячики не купуємо. Якщо говоримо за ці ж іграшки для закладки їжі, так само не купуємо на дешевих сайтах, знову ж якість цього каучука дуже відрізняється. Будь ласка, я дуже прошу віднестися свідомо до вибору оцих іграшок, оскільки можна наробити дуже багато помилок в маленькому віці і потім все життя про це жалкувати. Я можу підготувати, до речі, відео з корисними порадами, як зекономити на виборі іграшок. Якусь частину можна зробити своїми руками, правильно зробити. Якусь погризушку можна теж обрати більш бюджетно, можливо, ніж пропонує зоомагазини. Пишіть в коментарях, чи цікаво для вас такого формату відео, і тоді обов'язково буду над цим працювати і щось знімати. І взагалі підписуйтеся на цей канал, оскільки тут буде дуже багато корисної інформації від собачника з собачником, і ще від собачника з дуже великою товарною експертизою, від собачника, який пройшов Крим-Рим разом з своєю дикою собакою, набиваючи собі гулі, і готовий ділитися класним експертним контентом. Тому підписуйтеся, ставте лайки для того, щоб нам допомогти швидше набрати оберту і достучатися до більшої кількості собачників з класною інформацією.